Підсумковий випуск до вашої уваги. Наймасованіша атака по Україні. Київ, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Одеса, Львів. Десятки загиблих і більше сотні постраждалих. Сили ППО збили 87 ракет і 27 дронів. Росія атакувала об'єкти критичної інфраструктури, житлові будинки, школи, лікарні. Мене звати Ірина Єрмак. Про це і не тільки. Далі у випуску. Гати усім, окрім калібрів. Окупанти запускали балістику, крилаті ракети та дрони. Вивели на пускові рубежі близько 18 стратегічних бомбардувальників. Як оговтується країна після атаки, розкажемо у випуску. Польща привела сили ППО у стан підвищеної готовності. Російська ракета 3 хвилини кружляла над країною. Президент Дуда скликав термінове засідання Бюро нацбезпеки. Що скаже Варшава? У хлопчика з кліпу Imagine Dragons знову є дім. Зіркові музиканти розповіли усьому світу про Сашка із Новогригорівки і подарували ключі від нового будинку. Історію з хеппі-ендом розкажуть наші журналісти. Понад 150 ракет і дронів. Летіло усе, окрім калібрів. Росія над ранок здійснила найбільшу атаку з повітря за увесь час. Під ворожий приціл потрапили усі міста-мільйонники і не тільки. 30 загиблих, понад 160 поранених. Під ударом опинилися пологові, школи, ТРЦ, метро, житлові будинки. На ці цілі Росія за кілька годин витратила понад мільярд доларів. Про трагічний ранок України далі у нашому дайджесті. Ранок. Спальний район Дніпра. Російські терористи запускають до 20 ракет. Частина снарядів влучає у торговельний центр і пологовий будинок. Породіль спускають в укриття одразу після сигналу тривоги. Але атака все ж забирає життя 6 людей. 30 містян поранені. Серед них 1,5-річна дитина та поліцейський. Сьогодні з утра о 7 годині до нас теж прийшла війна. Прямо в наші палати. Прямо в пологові зали. Ми чекали на новий рік. Нові життя прийшли в наш пологовий будинок. Я так думаю, що ми все видержимо і що у нас все буде добре. У місті зруйнований вщент приватний будинок, пошкоджені 8 адмінбудівель, щонайменше 20 багатоповерхівок та автівки. Ворожий удар вибив до 3000 вікон. Комунальники продовжують прибирати уламки та вивозити сміття. Волонтери роздають будматеріали, а правоохоронці реєструють пошкодження. Ця груда металу ще вчора була помешканням запоріжців. Нині замість житла – воронка, уламки цегли, рештки побуту і затишку. Росіяни поцілили у приватний сектор. Убили 8 людей, 13 травмовані. Ніхто не бачив, як це сталося. Всі були в хаті. Дуже громко було. Вийшли, нема хати, нема людей. Тепер пробуємо розбирати. Знайшли жінку, вона мертва. А так, не знаю, були самі, ну, живі, здорові. Це головне, а там будемо далі робити, що треба. Окупанти вдарили майже усіма ракетами типу «Х» та запустили «Циркон». Загалом застосували 10 ракет. Ущент зруйнували житловий будинок, пошкодили багатоповерхівки, приватні оселі та підприємство. Передноворічний настрій із запахом гарі. Жителі цього будинку навряд чи зустрінуть 2024-й удома. Корективи у плани внесли російські терористи. Після безсонної шахедної ночі окупанти вирішили ударити по одеситах ще й ракетами. Ми не жили ще здесь, нас ще здесь не було. Ми тільки закінчували ремонт. Вчора от в 10:30 отсюда уїхали, занесли останні матеріали, все вже. А сьогодні утром вже отак. Вже більше нету нічого. Внаслідок атаки загинули 4 людей, 22 постраждали. Окупанти влучили у приватний будинок та 17-поверхівку. Будівля частково зруйнована. Поліцейські щойно прибули на місце, евакуювали людей із забудови. Виходимо! Там ще вон двоє стоять, там ще в кінці дитина. Росіяни поцілили і в ліцей. Діти на канікулах, а працівники були в укритті, тож минулося без жертв. Загалом в Одесі пошкоджений 21 житловий будинок. Серед них 2 приватних, інші багатоповерхівки. Близько 70 квартир зазнали руйнувань. Давай!
цьому чоловікові пощастило. Він був на волосині від смерті. Його живого з-під груди каміння дістали рятувальники. У Харкові ворог за цілі обрав підприємства – транспортне депо, пошту, лікарню. Побили автівки і склади. Загинули троє чоловіків – два слюсарі і начальник дільниці ремонту електроприладів. Поранень зазнали 13 людей. Переважно це особи чоловічої статі, віком від 30 там, до 60 років. Всіх було 13, двоє постраждалих, надана допомога на місці, вони відмовилися від госпіталізації. До нас доставили на лікарню. Всі вони з різного ступеню пошкоджень, двоє є важких пацієнтів, переважна більшість з легкими пошкодженнями. Є і завали, і уламкові поранення, всілякі. В обласному центрі онкології пошкодили близько 70 вікон і дах, а в одному з парків знайшли рештки нерозірваної ракети. Харків атакували від ночі до ранку хвилями. Загарбники цілили іскандерами, ракетами С-300 та Х-22. Загалом випустили по місту понад 20 ракет. Сьогодні ми нарахували 22 вибухи, 22 прильоти, які були по місту Харкова. Це районне місто, не тільки центральне район, а й інші райони міста. Та Харкова. Хочу сказати, що наслідки жахливі. Ми зараз усунемо всі ці наслідки. Бачите, що медичні заклади, школа постраждали, житлові будинки постраждали, об'єкти критичної інфраструктури тут поруч теж постраждали. Вибиті вікна, потрощені машини, земля вкрита уламками ракет. Львів, як і Одесу, атакували комбіновано – з ракет і дронів. У місті спрацювала ППО, але уламки і вибухова хвиля накоїли лиха. Російська ракета забрала життя Віктора Кобзистого – баскетболіста, тренера, майстра спорту України міжнародного класу. 30 людей зазнали травм. Серце край тяне двоє. Мужчина підійшов, сказав, що дитина з тяжкими травмами, вся вузколка завезла в лікарню. Мені зараз тяжко. Понад 2000 вікон повилітали у 18 будинках, ще 450 – у трьох школах і садочку. Є дуже багато руйнувань, тут поруч є будинки, фактично 10 будинків зазнали руйнувань, деякі взагалі всі вікна повилітали, двері покотило, також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. На відновлення житла місцева влада планує виділити від 30 до 50 мільйонів гривень. Шкоду від наслідків обстрілу ще підраховують. Бігом, терміново в укриття! Метро в укриття, бігом! Атака росіян у столиці сколихнула три райони. На Подолі спалахнуло складське приміщення. У Святошинському зайнялася недобудова. А в Шевченківському районі поцілили в офісний центр, склади і метро. Щонайменше 9 людей загинули. Загалом окупанти випустили по Україні 122 ракети і 36 дронів. Знищити вдалося 114 ворожих цілей. Масована атака коштувала Росії понад мільярд доларів. Марина Білоножка, Юрій Устименко, Юлія Біль, Євген Салтан, Марина Моїсеєнко для Апостроф ТВ. Кружляла три хвилини над Польщею. У Варшаві заявили, повітряний простір НАТО порушила російська ракета. Це сталося близько 7 ранку. За ракетою слідував радар. Вона перетнула кордон на 40 кілометрів. Місцеві видання пишуть, це могла бути крилата ракета Х-22 або Х-101. Польська ППО на загрозу не зреагувала. Ракета знову залетіла в Україну. Після чого її збили українські зенітники. Президент країни Анджей Дуда скликав термінове засідання. Західна сусідка привела протиповітряну оборону у стан підвищеної готовності. Усі ухвалені рішення ґрунтувалися на державних алгоритмах надзвичайних ситуацій. Задіювали системи як Польщі, так і НАТО. Ми залишаємося на зв'язку з нашими союзниками. Усі підрозділи національної безпеки Польщі, включно зі Збройними силами, функціонували належним чином. Столиця поплатилася найбільшою кров'ю. Після російської атаки під завалами знайшли щонайменше 9 киян. Росіяни вдарили по житлових будинках, школах, складах та метро. Над небом столиці сили ППО збили понад 30 повітряних цілей. Росіяни били шахедами, крилатами та балістичними ракетами і кинджалами. Як Київ оговтується після обстрілу, бачив Артем Мороз.
Так задрижало все. Ми в коридор швидко, там з кроваті. Із вікон власної квартири Катерина побачила все жахіття, яке принесли російські ракети. Будинок дівчини стоїть просто напроти епіцентру вибуху. Поліцію бачили, як приїжджали, як поставали тролейбуси. Потім перекрили ж ту дорогу, нічого не працювало. Бачили, як дим йшов. Як тут вже дим йшов з вікон. Підлога усіяна уламками скла, шматками штукатурки та збитих ракет. Будівля станції метро Лук'янівська залишилася майже без вікон. Її на кілька годин зачинять для руху, але продовжують використовувати як укриття. Вибуховою хвилою потрощило і сусідні будинки, і офісний центр. На місці десятки медиків, правоохоронців і комунальників. Такі наслідки атаки росіян у Шевченківському районі столиці. Я чула три нормальні такі вибухи, і цей свист є На щастя, я була в безпеці, мої рідні в безпеці, але мій будинок там повідкривалися всі вікна в під'їзді. Ну, це вважається пощастило. Дім Олексія прямо біля метро. Його оселя переживає російський обстріл вдруге. Цього разу чоловікові пощастило. Квартира лишилася цілою. Однак ранок згадує з жахом в очах. О, восьмого почалось. Я услышав шум, а потім страшний взрив. Ну, у мене вікно виходить сюди от. Я смотрю, тут уже пожар. Вот за этим зданием горит в двух местах. Такое пламя высокое. Крім житлових приміщень, окупанти влучили у склад. Рятувальники цілий день розбирали завали. Щонайменше восьмеро людей загинули. Ще майже три десятки постраждали. Дісталося також дитсадку і школі. Пошкоджено дитячий садок. Ось я зараз стою напроти цього місця, де було влучання уламків. І от тут саме в цій кімнаті спальня для діток, і всі уламки зараз лежать там. Також у нас є уламки ракет неподалік тут біля школи. На щастя, ніхто не постраждав, діток не було. Атака сколихнула й Поділ. Там через падіння уламків загорівся склад будматеріалів площею 3000 квадратних метрів. У будівлях поблизу вибухова хвиля повибивала скло. На місці працювали рятувальники, поліція, комунальники та психологічна служба. Надавали ми допомогу свідкам та постраждалим, та тим людям, тим особам, які приїжджали сюди. Це були власники підприємств, яких майно є пошкоджено. Повітряна тривога у столиці тривала майже 5 годин. За цей час ППО збила понад 30 ракет. Артем Мороз, Павло Ковальчук та Ярослав Олійнічук для Апостроф ТІВІ. По обіді обстріли не припинилися. Окупанти поцілили у житловий сектор на Черкащині. 8 людей постраждали, серед них дитина. Росіяни пошкодили понад півсотні будинків, повідомив голова Черкаської ОВА Ігор Табурець. Обстеження ще триває. У школі «Сміли» розгорнули штаб із оперативного реагування. Там розселяють та годують людей. Влада готує місця для тимчасового проживання. Під Новий рік в Авдіївку президент Володимир Зеленський поїхав у місто, яке вже кілька місяців намагаються захопити російські окупанти. Він відвідав позиції 110-ї бригади та обговорив із командиром стратегію оборони і основні потреби воїнів. Окрім того, президент відзначив захисників державними нагородами та вручив золоту зірку Героя України. Одночас Володимир Зеленський завітав до військового госпіталю. Там поспілкувався із пораненими захисниками з Лиману і Соледару. Подякував за захист та нагородив військових. Авдіївка – наші позиції, наші хлопці. Україна тут захищає свої і захищає увесь наш народ, як і на всій лінії на передовій. Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Херсонщина, лівий берег. Це важко, це біль, це втрати. І це люди, які на собі тримають життя України. Новий дім від кумирів. Зірки Imagine Dragons відбудували зруйнований Росією будинок для 15-річного Сашка Згурського. Хлопець із Миколаївщини став головним героєм кліпу легендарного гурту. Після релізу один із донорів United24 виділив кошти на відновлення оселі. Через російську ракету у будинку Сашка не залишилося жодної вцілілої стіни, руїни довелося знести. Натомість будівельники заклали новий фундамент та звели більше і міцніше житло. Також вони додали терасу, про яку мріяла мати хлопця, і збудували поруч укриття. Проєкт завершився за півроку.
Ми продовжуємо стежити за новинами. І вже у вівторок, о 21-й, повернуся до вас із підсумковим випуском. Апостроф ТВ – там, де новини. Вірте в Україну. Вона переможе.